Зареєструватися за адресою – обов'язок кожного громадянина протягом 30 днів. Хто не встиг, на того чекає адміністративне покарання, нагадують державні реєстратори. Прописатися може не тільки власник житла і не тільки з правом власності на руках. Також можна прописатися на підставі рішення суду, яке набрало законної сили, про право вселення до житлового приміщення, право користування житловим приміщенням або право власності житловим приміщенням. Також можна прописатися за згодою власника або співвласника наймача житлових приміщень. Якщо місце реєстрації дитини здійснюється за місцем реєстрації одного з батьків, які зареєстровані за різними адресами, то повинна надаватися згода одного з батьків, яка оформлюється нотаріально або працівником органу реєстрації.